Срібну медаль на Олімпійських іграх для України завоював гімнаст Олег Верняєв. У фіналі індивідуального багатоборства серед чоловіків українець лідирував перед останньою дисципліною. Але після вправ на попереченні пропустив перед японця Кохея у Тімуру. Таким чином в активі Олімпійської збірної України два срібла і одна бронза. У загальному заліку на Олімпіаді 2016 Україна посідає 30-ту сходинку.